Дорогі наші пастори, ми від колективу школи «Ідея» вітаємо вас і хочемо вам подякувати за нашу школу, за те, як ви нас підтримали. За те, що ви підтримуєте наше служіння. Для вас воно важливо, так само, як і для нас. Дякую вам, що залишаєтеся тут з нами, повинно, і піклуєтеся про нас. І ми вам покажемо, до чого ви теж долучені і маєте участь у цей невеличкий безлад. Це теж, насправді, частина вашого постерігання. От, повітряна тривога, але всі щасливі, бо це школа, для якої ви теж є пасторами. Ми вас любимо. Якимчик, привітай наших пасторів з Днем Пастора. Дорогі пастори, дякую, що турбуєтесь про моїх батьків. Пастор Микола. Хочу проповідувати, як ви. Пастор Олександр. А до вас хочу до школи. Пастор Вячеслав, приїжджайте в гості. Пастор Лоя. Тур, вітаємо вас, Днем Пастора. Вітаємо! Вітаю, церква Алмаз. Хочу привітати наразі пасторів, але і не тільки пасторів і служителів, а всіх, хто приймає участь зараз у ці скрутні часи в Україні, особливо мужів Божих, особливо їх жінок, які з ними або не з ними, а доглядають за дітьми і підтримують таким образом їх. Дуже це для наших сердець важливо. Ми бачимо, це такі як каміння. І слава Богу, що вони є. Бажаю і надалі триматися єдності. Вона, мабуть, не ідеальна, але вона є і це чудово. І є. Думаю, що вона буде ще кріпчати, і це дуже здорово. Це радіє душу і все дуже підтримує. Підтримує те, що Церква Божа – це організм, і вона повинна бути єдина. Слава Богу за це. Бажаю єдності, бажаю багато благословінь і багато чудес від Бога. Дорогі брати, друзі, пастори, dear pastors, dear brothers, ми вас дуже вітаємо. І ми дуже раді, що Бог подарував церкві скільки багато пасторів. Лесих, Скрипак, Скопіч, Артур, Лорен, Вільям, Гауді. Ви неймовірні. We thank you for your leadership, for your pastorship. Да, і ми також хочемо, щоб і бажаємо, щоб Бог багато вас благословляв, ваші сім'ї, вас, щоб все було гаразд і давав вам сили далі нести ваше служіння. Амінь. Дуже дякуємо вам за все, дорогі пастори. Дякуємо за вас, Господові. Любимо вас. Дорогі пастори, ми вас вітаємо з вашим святом. Ми вас дуже любимо і цінуємо. Дорогі наші пастори, вітаємо вас зі святом. Любимо вас, дякуємо Господу за вас. Дякуємо вам за вашу любов, підтримку, турботу, за вашу віру, за вашу стійкість. Нехай Господь вас благословить і укріпить. Хочемо побажати благословінь. Нехай Господь благословляє в усьому, в усіх сферах і наповнює серце любов'ю, радістю, миром. Амінь. Дорогі пастори, Микола, Олександр, В'ячеслав, Лорн та Артур. Я вітаю вас з вашим професійним святом і бажаю вам близького ходіння з Богом, сімейного щастя, доброї пастви, мирного неба над головою та міцного здоров'я. А ще, щоб через зустріч з вами як можна більше людей звернулося до нашого Господа Ісуса Христа. Я дуже сумую і чекаю, коли знову зможу звернутися до вас і побачити мою церкву. Любі наші пастиря, вітаємо вас зі святом. Дякуємо за вашу любов, турботу, за слово ваше, за підтримку, за безпосередню участь в нашому житті, за те, що ніколи не лишаєтесь осторонь, за те, що
та дорогі. Хотів подякувати вам, що зростили нас з самого початку, одружили нас, хрестили нас, благословили дитину, зрощували весь цей час, займались учнівством з нашою родиною. Всі пастора практично прийняли участь, відправили нас в Чернівці, Олесик В'ячеслав відправив нас. І так далі. Дякую, що супроводжуєте нас протягом життя нашого, що Бог використовує вас. Нехай вас благословить, нехай вам дасть нагороду велику і радість. Любимо вас, обіймаємо і кажемо Агу! Дорогі, любимі пастора церкви «Алмаз», Николай, Александр, Вячеслав, от нашей семьи я хотел бы поздравить вас с Днем Пастора и поблагодарить за вашу жизнь, за ваше служение Церкви Алмаз, за ваше служение лично нашей семье. Вы для нас всегда вдохновляющий пример, еще больше служить людям, даже когда это нелегко. Славим Господа за присутствие вас в нашей жизни, ждем встречи с вами, скучаем за вами, обнимаем вас и продолжаем молиться. Yeah.